Продовжуємо серію передач «Центральна вісь». Сьогодні в нас 12.02.21 року. І в цей чудовий день Марія у мене в гостях. І я її не відпускаю, щоб якомога більше з неї взяти інформації для вас, шановні глядачі. Дякую. Вітаю, Анатолій. Дуже рада бачити вас, бути у вас в гостях, чути вас, взаємодіяти з вами, і любити всіх і бути єдиним з усіма. Ми такі глобальні теми зачепили, що вони якось одне за друге чіпляються, і весь час розгортається події. Ми як не можемо відповісти на коментарі наших дописувачів. От я все-таки пропоную розглянути кілька коментарів. Надія Гураль. Дякую вам, люди, за те, що ви є, за те, що ви ділитеся своїми знаннями і за те, що я натрапила на ваш канал. Ви відкрили мені очі і підірвали мозок. Я давно здогадувалася, що не все так, а швидше зовсім не так, як нам розказували в школі. Все, що чую від вас, знаходить відгук у моїй душі. Люди добрі, допоможіть мені, будь ласка, спрямуйте, підкажіть, з чого почати дорогу до себе. Це таке запитання нам багато хто задає. Ну, як потрібно все-таки вставати на цей шлях духовного розвитку? Насправді ми всі є духом, це треба усвідомити перш за все. І спочатку духом, а потім, тому що матерія – це є найщільніша частина нашого існування. А спочатку ми є дух. Як його усвідомити? Перш за все, це є усвідомлення цього духу. Він, як науковці, всі там в колайдері шукають там, і цей ефір, ну, він як… Значить, він як сила в нас проявляється через наші, так би мовити, галактики тілесні. У нас наше тіло спочатку формується як? Воно як імпульс виникає із серця. Спочатку будується серце, як ми знаємо. І цей імпульс серця, воно утворює оці, як тіло, спочатку енергетичні такі, як галактики, які створюють матерію. Це от ці торсійні поля. Наші галактики – це є торсійні поля. От є корінна чакра, є чакра творча, корінна чакра червона, творча, помаранчева. Маніпура йде як, маніпура йде жовта чакра. Далі йде чакра зелена анахата, сердечна чакра. Потім йде горлова чакра вішудха, аджна. Аджна йде як третє око, ну, як чакра в голові, вона волошкового кольору, вона концентрує, вона ніби як коригує існування в космосі, ну, взагалі в Всесвіті. Вона якраз і є відповідальна за існуванням Всесвіті душі. І далі йде коронна чакра, яку ми виходимо… На зв'язок з Абсолютом. Так, ми виходимо на зв'язок з Абсолютом, ми тоді виходимо взагалі із системи Всесвіту, тобто нашого Всесвіту, нашого тіла, і це означає Всесвіту. А, до речі, дивись, ще хотів таке нагадати, що якщо ми всі знаємо, так, матерії. Що, да, угу. Що, наприклад, корінна чакра, у неї всього 4 пелістки, так би мовити, так? А і там поступово збільшуються весь час ці пелістки, і тут уже там тисяча, як волосся таке вона, це тому, виглядає. Багатовимірність. Багатовимірність, так. От того, ну, це важливість чакри, я до того веду. Так, що, бачите? Так. І от тут ви, якщо це, от, ну, цю інформацію ви зловили, так, що дух ваш проявляється, ваша сутність, вірніше, котра має всередині душу. В душі є дух, оце так воно формується, отак. Ваша сутність, котра народжується з життя в життя, яке має душу, в душі є цей дух, основа вашого існування. Вона, цей дух проявляється від рівня вашого сприйняття з будь-якої чакри. Як ми знаємо, чакра виживання корінна, вона поєднує нас з землею, вона обов'язкова. Вона активна, повинна бути тільки тому, що ми повинні жити на цій землі. Друга чакра, вона є відповідальна за, взагалі, за формування тіла нашого, за народження іншого тіла, за творчість інших тіл. Так це затворення. От затворення, так. У всіх митців вони творять цією чакрою. Ну, а це, от, ну, не цією чакрою, але вона є якби
основною енергетичною структурою, котра дає енергію і тим чакрам, котрі ловлять вже вищі вібрації. Але вона як основа, але вона ще є енергетичною, котра дає імпульс через неї і виходить дух новий, як матерія. Як матерія. Маніпура чакра – це є перехідна чакра. Це сонячне сплетіння. Це сонячне сплетіння, жовта чакра, вона є перехідною від матерії до духу. Вона якраз є тією чакрою, котра, якщо її усвідомлювати, вона творить, якби через неї відбувається матеріалізація будь-чого. Через неї. Бачите, жовта чакра і називається сонячне сплетіння тими людьми, так, які начебто нічого не знають взагалі. Відбувається матеріалізація. От через сонячне сплетіння відбувається матеріалізація. От всі маги, матеріальні, ті, що матерію утворюють, вони якби спрямовують енергію саме в цій чакрі. Це усвідомлене спрямування енергії. Далі йде сердечна чакра, та, що нас наше організувала взагалі наше існування, нашого тору існування, це тобто всіх тіл, матеріальних до духовного, до духу. Дух – це якраз і є ядро цього існування всього, так? Воно є у всьому, воно є абсолют. Воно єдине з абсолютом, тому що дух нероздільний. В духовному світі нема розділу, все єдине. А от для нашого усвідомлення, що наше тіло, наш дух, якби, як єдиний з усім. І тому сердечна чакра, вона відповідає за єдність. Тобто вона як проявляє, тільки через сердечну чакру ми можемо любити. Тобто, бути в єдності з усім. Ми відчуваємо єдність з людиною тільки через сердечну чакру, не через оці чакри. Ну, у нас так в народі кажуть, через, що там так, серце, там так, любов серця. Ми відчуваємо єдність тільки через це. І тому, якби чакра всередині серця, чакра оця анахата, вона щільно поєднана із аджною. Тобто, в серці знаходиться мозок, нейрони, та. А в мозку знаходиться серце. Це абсолютно так. І наш язик поєднаний із серцем, і він якраз і вібрує на звук, що він поєднаний із аджною, цей звук. Ну, тобто ця вішудха, вона якраз є... Чакра горлова. Так, вона якраз є поєднання цього звуку, тому от Всесвіт народжується. Він через логос, Всесвіт, звук. Звук утворює логос, і тому матеріалізується все, так? Оце от голова повинна як усвідомлювати це все існування, але ж серце його створює, як енергія, як та позиція любові, котра от, ну, що таке любов? Ну, Бог є любов, кажуть. Так, якраз і є оцей дух, котрий знаходиться у всьому, тому він не роздільний. Зрозуміло. Ну, якщо вже так ми розділяємо зараз частково по чакрах, тоді горло виходить, воно створює ту вібрацію, яка запускає цей процес творення. Процес створення, так. От, ми проговорили вже про це, що ми виходимо з матерії виходимо з матерії з будь-якого, то коли людина помирає, але от виход, якби стаємо духом. Це ми виходимо із корінної чакри, так? Не з корінної. З коронної чакри, так? Але коли ви сидите тихо в медитації, ви перш за все задайте собі питання, де ваше усвідомлення знаходиться, в якій галактиці. В якій чакрі, скажімо. І це ви повинні, це не те, що задавати питання, а відчути в тиші абсолютного спокою. От як пізнати, от спочатку перші кроки, так? Як пізнати себе, де знаходиться ваше усвідомлення, ви зразу відчуєте. Де основа, де ваша ведуча чакра? Ви якби відчуєте, в якому районі свого тіла ваш дух функціонує найбільше. Бо інколи людина духовна, вона знаходиться тут, а ці чакри дуже погано вібрують, і тому треба активізувати всі. Але от як все працює в тілі, треба спочатку усвідомити, де ви знаходитесь. Ось. Це перший крок. А далі вже йде робота, от коли ви вже знайшли себе, з будь-якої позиції
ми можемо пізнати, ну, тобто, поєднання з духом, тобто свою основу. Не те, на якому рівні ви зараз знаходитесь, а підняти свою, якби, своє усвідомлення. Ну, тут ми вже стільки інформації дали, але ми повторимо. Да, я хочу сказати, що це, дивіться, якби, щоб знати, куди йти, то треба встановити, де ви знаходитесь. Тобто ваші координати на місці, де ви зараз знаходитесь. Так. І потім ви побачите, куди можна дійти тоді. Розумієте, так? І для цього якраз і потрібна ця медитація. А як це можна відчути? Медитація ви відчуєте або тепло в цій чакрі, якщо у вас там якісь вже є образи в голові. Ні, воно зразу, воно дає знати. Воно дає вібрацію. Або світло побачите там. Ну там багато є різних. Воно вібраційно працює, воно якби дає знати зразу. Розум працює, розум ловить це. Якщо ви будете в абсолютній тиші, не заважайте своєму сприйняттю, якби уловити, де ваше сприйняття. Тому що і навіть на найнижчій чакрі можна почути, де ваша найактивніша чакра. І тому дуже багато людей говорять, що я пізнав там дух, все, але знаходяться в таких низьких чакрах, і вони це поки що не усвідомлюють. Але піти дорогою до себе, тобто пізнати дух, який є у всьому, а не проявляє себе, тому що ця душа, вона є у всьому, вона якби як дух, зрозуміло, знаходиться у всьому, вона знаходиться абсолютно у всіх чакрах. І тоді, як ви усвідомите, де вона, ця душа, тоді ви зможете коригувати, тобто піднімати дух, точку сприйняття, точку сприйняття через медитацію. Це не є. Або поясніть, яка це взагалі має бути медитація? Це коли немає думок, взагалі повна тиша? Ні. Тут дивись, тут справа в тому, що думки, вони, розумієш, вони є полем, якби інструментом нашого усвідомлення. І тому якби їм заважати функціонувати ні в якому разі не треба. Мозку забороняти думати не можна, тому що це все рівно, що от ми говоримо про прийняття і неприйняття, розумієш? І тут в будь-якому випадку якби ти усвідомлюєш, що ці думки є, якщо ти вже дух, якщо ти вже пізнав себе, де ти знаходишся, ти розумієш, що є оце все, оця вся будова твого тіла, так? І розумієш, що є думка. І ти спостерігаєш за цією думкою, про що ця думка. Звідки вона прийшла? Так, про що ця думка, значить так. Якщо вона про їжу, і завжди вона, основне це виживання, знову ж таки це підказує вам. Основа вашого існування – це тільки матерія, тоді це вам підкаже ще раз про це. Але ви спостерігаєте за своїми думками певний час. Це процес. Все, що відбувається з вами в житті, кожен крок, який ви не приймаєте, це є, знову ж таки, підказка того, ви боретесь, наприклад, із чимось в вашому житті, якимось проявом. Так? Це, знову ж таки, підказка того, що ви не приймаєте. І, знову ж таки, це є боротьба. Будь-яке неприйняття, воно відображається в тілі, як, знову ж таки, вібрація. Це процес. І ви завдяки цьому спостереженню за думками, як ви реагуєте, тому що кожна людина є вашим вчителем. Кожен крок ваш – вашим вчителем. Вже коли ви знаходитесь в процесі пізнання, тоді у вас швидко цей процес пізнання відбудеться, тому тільки через усвідомлення. Ви слідкуєте за своїми думками, це вже процес пізнання себе. Це ви вже якби коригуєтесь за вищим я. Ви вже якби як спостерігач, ви вже слідкуєте за процесом ментальним. Тобто ви слідкуєте окремо. Тобто ви розумієте, що ви не думка, ви розумієте, що ви не тіло, що ви є цей дух, який знаходиться там. І це вже спостереження. Оці спостереження якраз наводять вас на те, що вами керує. Що вами керує там? Та вібрація чи та вібрація? Як ви реагуєте на будь-який крок людини? Як ви реагуєте на будь-яке слово? Як ви реагуєте на будь-що, що з вами відбувається? Зрозуміло. Тобто, грубо кажучи, це людина повинна не сісти і одразу це визначити, а в процесі свого життя? Ні, вона може це визначити в процесі пізнання
себе тут і зараз, як вона реагувала, по крайній мірі, до цього моменту, коли вона сіла і задумалась, де вона знаходиться в тілі, то вона може навіть згадувати, ага, я там то, у мене в житті так. Воно в вас зразу буде коригувати ваша думка, якщо ви спостерігаєте за думкою і її направляєте правильно, от я хочу пізнати себе, так? То вона зразу буде вам підказувати, де ви вчинили і як ви вчинили. Вона зразу вас буде направляти. Оце обдумування себе у тій чи іншій ситуації. Тут можна навіть вести запис того, що, ну, наприклад, що ви побачили, так? Як, ну, тому що це є пізнання себе, воно як відкриває дуже різні стани. Тому що от є низькі стани свідомості, в яких людина відчувала страх там, і так далі. Це будь-який стан ваш, той, що ви спостерігаєте зараз, як то, що проявлялося з вашого духу, так? З вашої сутності. Як то, що проявлялося з вашої сутності, так? Це є спостереження, ведете спостереження. Ага, так, значить, так я то там робила, і в цей момент. Це вище я, котре контролю зараз спостерігає за своїм минулим, так? Ну, в теперішньому моменті, але вже бачить, вже конкретніше усвідомлює, де вона знаходиться і чому вона там знаходиться, так? Вона записує там, я то-то. І от над цим, що саме більше боліло, тому що чакри, коли вони активуються, а чакра буде активуватися, як ви будете на неї звертати увагу навіть, ви записуєте, що вас найбільше турбувало в цей момент, яка ви згадуєте саме той момент в житті, який був найболючіший. І от якраз цей момент ви записали і відпрацьовуєте. Це відпрацювання буде залежати від того, час відпрацювання цього моменту больового, яке виникло больове тіло, і тому ви впали в вібрації, тому ви зреагували так, і тому ваша реальність розкривається так. Тільки через оцей момент, так? Як це все працювало у вас, як працював ваш дух. Дух то єдиний, а як працювало ваше сприйняття і так. Ви записали кожен момент свого там розуміння. Ви можете записувати глибину цих моментів доти, доки ви не поринете в минуле своє життя. Це веде, оце от тиша, цей момент тиші, він може завести вас в той момент народження. Як ви народжувались, це також може бути больовою травмою. Воно може завести вас у момент, коли ви усвідомлюєте, хто приймав роди. Це також є момент, в якому ви також зупиняєтесь. Тобто, якби, це також дуже впливає на ваше втілення. І це, в нас оцих багато тіл, так, кожна чакра підв'язана до тіла, ми знаємо, до емоційного, до ментального і так далі. І ви якраз там все відкриваєте. От відкриваєте всю вашу сутність. От ваша сутність, відкриваючись, вона добирається до вашого вищого я. Тому що ви, відкриваючи, ви все більше віддаляєтесь від цього матеріального об'єкту, який називався людиною там. Ви віддаляєтесь від свого его, і спостерігаючи, ви записуєте там свої всі кроки. Це робота. Робота, вона може бути довгою, недовгою там. Якщо вона вам відкривається за один день, то це дуже прекрасно. Ну, це може бути робота півроку. Ви сідаєте тихо в медитації і пізнаєте себе. Пізнаєте кожен кут багатовимірний свого я, своєї реалізації в матерії. І чому у вас складалася отака думка про те? І чому отак ваше ментальне тіло працювало і давало таку реакцію на те? Оце ви все записуєте по тому, як ви діяли, як ви реагували, що ви робили в даному кроці, і як створилася оця біль. Такі якби перші підказки, пізнання, заглиблення у свою душу. Дивися, там є такі практики, особливо я знаю, там
у йогічних цих штуках, коли ти повинен позбутися всіх думок перед медитацією. Тобто ситуація в чому? Тобто ти зосереджуєшся на інструменті і не бачиш, навіщо тобі цей інструмент потрібний. Це якби я взяв автомобіль, мені треба їхати кудись там в якесь інше місто, да? А я на руль дивлюся весь час і дивлюся, щоб він правильно крутився. Куди я прийду в такому випадку? Нікуди не прийду. Я буду їхати, ну, або в кращому випадку зіб'юся з дороги. Ці точки болю, вони якраз розв'язують всі вузли ваших кармічних напрацювань, і вони якби очищають ваше ментальне поле. А людини, котра вже відкривається, от таким чином поступово відкривається ваш духовний канал. Він спочатку якби прояснюється тут, ну, якщо дивитися ауру, то воно поступово міняє кольори над головою. Ну, кольори що, просто йде, над що йде, да. І воно йде, і воно ти починаєш записувати, і воно настільки сильно очищає оце все усвідомлення, усвідомлення, глибинне усвідомлення свого життя, настільки все працює от над цим полем, яке називається поєднання з вищим я, так би мовити. Оце от поле, так? Воно очищається до того моменту, от коли ви збираєте всю цю інформацію про свої емоційні і про всі тіла. Тому що ваше ментальне тіло тоді очищається, каузальне, бо ви бачите причину того, чому у вас так відбувалося. Тому що ви знаходитесь за межею думки. І ви, в будь-якому випадку, ви знаходитесь за межею усвідомлення того, що ви є думка. Ви вже усвідомлюєте, що ви не тіло, ви вже себе усвідомили як дух там чи там. Ви вже усвідомлюєте, що ви не думка, а далі процес розкручується. І цей процес, так, він не нахрапом відбувається. Головне – це те переконання, що ви є дух. А цей дух буде у вас відкривати. Чи з позиції духу ви можете спостерігати за вашими думками, ви можете спостерігати за вашими енергетичними потоками, які відкриватимуться тільки тоді, коли ви вже отако написали одне речення, закреслили його, ага, це відпрацьовано. І зразу один енергетичний канал чмок, чпок, і все. І відкрився. Так, і це все от воно так, воно енергетично вже починає вас діяти, ви вібруєте зовсім на іншій частоті. Це один спосіб, один із способів, так? Способів багато. Способів багато. Але треба розуміти, що найбільше допомагає в цьому розкритті себе. Це подяка, але не просто «Дякую Боже за те, що я існую». Ну, взагалі, є таке, да, спасибо. А це відкриття серця з такою вібрацією віддавання всьому Всесвіту того, що ви тут знаходитесь. І оця подяка, вона організовує ваше вібраційно, ваш тор організовує так, що навколо вас створюється поле, яке не тільки допомагає вам пізнати вище я, а захищає вас від низьковібраційного цього оточення, яке може впливати на вас. І чим більше ви будете щиро дякувати зранку і вечором, встаючи і лягаючи спати, тим більше оця енергія буде працювати на, ну, ти буде підвищувати... на дух, ясно, що на те, що ви, на проявлення цього духу як істини, як тут цього світла. Мається на увазі, що чим більше, буде, світло чим більше буде воно, ну, тим так. Більша потужність буде цього тору вашого, тим у вас буде більше сили, більше енергії. Так, ваша енергія якраз вас цілює. І ви, чим більше ви дякуєте, віддаєте оцією подякою, хай буде, ви дякуєте Абсолюту, ви дякуєте дітям, ви дякуєте деревам, ви дякуєте небу, зорям, планеті Земля, яка вас носить. Чим більше ви от в цьому стані знаходитесь, подяки, тим ця енергія більше вас якби піднімає і таким чином проявляє вашу силу, вашого духу. І ця подяка, вона буде працювати, як вона буде допомагати вашій усвідомленості прокинутись. Медитація стану подяки найкраще поєднує вас з вищим я. Медитація стану подяки найкраще поєднує вас з вищим я. Медитація зі стану подяки найкраще вас поєднує з вищим я і усвідомлення вищого.
Ну, тобто, дивіться, коли людина дякує, то виходить така ситуація, що ви відпускаєте себе енергію і даєте іншій енергії зайти в себе. Інакше, так, якщо ви так. Якщо ви нікому не дякуєте, то є такі люди закриті, які там пропонують стаканчиками захищатися. Так, от, це, вони там це ще, наприклад, як певні там предмети сили закривають, щоб вони там не діяли. Так, оці от, всі ширми, оці, вони оці, не всі... працюють на ваше. Вони все це, коли ви закриваєте, закриваю. У вас енергія, закриття, вона як вода, псується з часом, так? Вона втрачає свою силу. Тобто, щоб бути чистим джерелом. Ви як світло, ви не можете закриватися, бо тому що ви закриваєте свою силу від чогось, від когось. А світло є в кожному. І от якщо ви навіть потайки будете дякувати самим найщирішим вашим ворогам, ну, в лапках, які здається, що вони ваші вороги, хоча це все працює на одне. Якщо ви найщиріше будете дякувати цьому прояву, яке ви бачили в низькій вібрації, тим більше ви будете допомагати оцій сутності, котра на низькій вібрації, навіть здалека проявити своє світло в цій темряві. Тобто, ну, ви тоді організовуєте навіть, ну, не тільки свій дух, а допомагаєте тому духу, тому що дух єдиний з усім. Допомагаєте і тому духу проявитися, як світло. Тому ніколи в житті не закриватися, знати, що світло у всіх, у всьому. У будь-якому, будь-якій тварині є світло. І тому боятися, от страх – це найнижча вібрація. Ні в якому разі впадати в страх, ні в який, ніколи, ні за що. Не попадайте в стан страху. Я розумію, що він здається, що він вам підказує, що вам туди йти не можна. Чи там щось він вам допомагає усвідомити, ну там якісь, чуєте небезпеку. Але якщо ви знаходитесь у стані єдності, то однозначно ви не підете туди, тому що ви знаєте, ну, вас, ну, це вам, вас веде. От тому оця, от стан подяки, він ще раз і ще раз він наближує вас до цього стану. От дивись, ще таке на запитання часто задають. От ми там згадуємо зараз Тор, що це таке Тор? Ну, от, і якщо взяти це слово за основу, так, то, от, наприклад, Тора, це єврейська, так би мовити, так, книга священна, да? Вона від цього слова йде. У нас українське таке, ну, є слово класне, торувати шлях, так? Так. Тобто прокладати. От ми, це якщо от від українського слова. Від українського так. слова, так. Якщо ми беремо, наприклад, ну, Тора для євреїв нічого не означає. Просто святе якесь слово там у них і все стане. Да? А у нас воно означає, так, перше, Тор, по-друге, сам процес торування шляху, так, то прокладання. Якщо, наприклад, ну, ми виходимо в чисте поле, я торую шлях для інших, тобто я прокладаю шлях для інших, так? А тепер треба розуміти, що таке Тора. Тора – це є Тор-А, тобто Тор на ментальному плані. І все. Тобто вони пізнають тільки ментальний план. Ні, ну так. Ну, Тор-А, розумієш? Тобто Тор починає з того, що Біблія каже, спочатку було слово. Тобто ментальний спочатку план, що слово творювало, а не дух. Ну, там, розумієш? Якби вони просто цей план знали, це але... перевернути спочатку. Так, бо що спочатку так. було дух, але і що таке була? Тор? Ну ми знаємо, що це є бублик, ну в формі, форма бублика, так? Але форма бублика її повторює повністю форму Всесвіту. Чому про це не кажуть навіть найвищі вібраційні цивілізації і не знають цього? Тому що треба для того, щоб усвідомити, що Всесвіт у формі Тору, треба бачити його ззовні. Треба бути всередині і треба бачити його з певного ракурсу. Тобто бути за межами Всесвіту. А це раз. По-друге, що таке Тор? От дивіться, вісьмірка, як ви малюєте форму, знак безкінечності. Знак безкінечності якраз повторює форму Тору. Просто оця середина, котра ніби переплітається, так, так, це якраз вхід в дух. Ну, зрозуміло. Так і сам Тор – це просто двовимірна. Вісімка – це двовимірний Тор, так? А якщо ми беремо трьохвимірний Тор… Так, і воно, Тор, воно так і Всесвіт так і є, так, отак то, воно і тобто, крутиться. Тор це получ... Людина народжується, вона проходить коло, вона входить в духовний світ, вона помирає. Вона потім знов народжується, знов в духовний світ, на отако. От так, отако. І все ходить по кругу. Але дивіться, так, якщо ми беремо оцих вісімок, отак розкриємо, багато, то виходить цей бублик, в якому є це одна, бублик, одна єдина точка дух, через який проходить все, де б воно не так, ходило. Так, оце якраз воно створює це торсійне поле, яке от ми бачимо галактика. До речі, торсійне поле теж від цього Тор. Так, ну так якраз Тор, та всередина якраз, всередина цього Тору, яка утворює все, це є оцей дух. Але він знаходиться у вивороті
За межами матерії. Треба це розуміти. Зрозуміло. Ну так, якщо дивись, ну ми це вже якось обговорили про виміри. У нас була передача, да, багато разів. Що, наприклад, якщо ми розуміємо, що є лінія, так, то лінія потім вкладає площину. А якщо ми беремо багато площинок, у мене багато паперів, то це багато, це вже виходить трьохвимірний простір, який вкладається з нічого. Ну це ми обговорили. Так треба говорити, що є ще і четвертий вимір, і п'ятий вимір, і далі виміри. Коли оце наш третій вимір, як один оцей лист там, і ці тори, які ми бачимо тут об'ємними. В трьох вимірах, їх вони багато, там ще складаються, але вони, точка... Вони знаходяться всі одна в одному. Всі одна... Тому, а ядро одне, от і це точка от, ця, да. Ця точка входу і виходу, людина прожила, померла, зайшла в дух. Але от ще раз кажу, що духовний світ, він, ну, тобто, в принципі, Всесвіт 12-вимірний. 12-вимірний. Всесвіт матеріально 12-вимірний. Тобто 9 вимірів матеріальних, 3 вимірі між матеріальним і цим. Це оце якраз астральний, ментальний, каузальний світ, який якраз закінчується оцим торсійним, ну, полем. Спочатку духовним торсійним полем, а матерія оця, от, якби торсійне поле матеріальне. Розумієш? Енергетична – це вже зовсім інша енергія йде, яка знаходиться в атомі. Ну, зрозуміло. Це знову ж таки. Але середина цього, от вхід в це, якраз знаходиться, це якраз оце ядро, про яке ми говоримо. Ця точка, в якій, яка знаходиться всюди. Всюди. Ну, дивися, в людині ближче всього до цієї точки – це серце. В серці знаходиться вона. Ну так, тому що, от, ну скажімо, дивіться, дух, він знаходиться у кожній чакрі. Тому що залежно, де знаходиться душа. Якщо чесно кажучи, то багато людей дуже втілюються, де душа знаходиться низько. Ну, тому ясно. Що вони сприймають світ, їхня сутність знаходиться на певному рівні. Одні на виживанні, другі, ну, в них одне тільки в житті, це, ну... Ну, а потім ще пожрати, це вже третя чакра. Це вже так, оця маніпура, вона з матеріальним смачно, світом. Смачно, смачно, да. Їм цікаво жити в матерії, їм треба бути багатими. Оце маніпура, так. От всі заможні люди знаходяться або на другій, або дуже заможні. Оці політики, оце якраз вони, от політики всі такі, ті, що жадібно відносяться до матерії, вони якраз знаходяться на маніпурі, вони вміють маніпулювати, вони цей. Але вони також, ну тут треба розуміти глибину чакри, на кому рівні цієї галактики вони себе почувають. І вони, коли вони, чим більше вони забрали, тому що маніпура, вона якраз перехідна до духовного світу, тим нижче вони впали. Це треба, ну, це також, чим більше ти гребеш сюди, чим більше ти віддаєш, тим більше ти получаєш. Розумієш? Ну так, да, воно розкручується. А коли закриваєш це в собі, ну це можна в такому прикладі, якщо ми беремо, наприклад, ну, взяти, наприклад, скажімо, скло, якщо скло прозоре, то все, що ввійшло, все й вийшло. І скільки ти не давай, воно весь час буде проходити. Якщо ми зробимо темне скло, то воно буде від того, що проходить, нагріватися і зрештою розрушуватися, да? Бо воно частину світла цього намагається, ну, втягнути в себе. А якщо ми зробимо дзеркало, через яке взагалі нічого не проходить, то воно буде просто відбивати те, що приходить. Тобто, як кажуть, в одне ухо ввійшло, в інше вийшло, а то навіть і не зайшло. Тому що от так багато людей закривається від цього всього світла. Ну, всі свої чакри закривають так. А чим, до речі, ці чакри закриваються? От розкажи мені, що ти скажеш. Ну, ці чакри в людей не відкриті от там. Чого? Ну, всі ж народжуються. Ні, так це сприйняття. Це ж треба розуміти, що от ми, коли втілюємося, наше... Ну, дивись, давай, до речі, почнемо з початку народження. От коли людина народилася, це від того спалаху прийшло, ми там уже кілька разів це розказували, як це відбувається на фізичному рівні, чого люди, емоції при народженні, там, при зачатті якісь, ну, там відчувають, і чого ці емоції, чим вони більш вібраційні, тим більш вібраційна душа входить, то що якраз цей спалах з нею. Це ми вже пояснювали, так? І потім людина народжується, і от у неї, дивіться, є кістка ноги товста, є кістка руки, а чогось отут от ці кістки не зрослися. Ну, кажуть, треба, щоб тімечко зрослося. Чим це пов'язано? От, ну, поясни. Кістка така в руці наросла, а тут така якась кістка, щось не росте. Чого? Справа в тому, що якраз є, це якраз, ну, тобто, це якраз пояснює, ну, те, що всі діти, вони знаходяться на одному, якби, на, ну, тобто, наприклад, навіть коли от людина там формується, дух знаходиться, деколи заходить туди, а виходить, вона в основному, якби, в астральному плані, коли мами ходить, дух. Він все усвідомлює, що мама робить. До речі, дух
знаходиться в той момент, коли запліднюється людина. Так? Коли йде запліднення, заходить. Тоді частина духу входить, потім на 40-й день вже більше це, якби, ну, працює ця вібрація. На 40-й день поновлюється це, потім воно там працює все більше і більше цей дух, якби організовує це тіло. Якби організовує це тіло, ну, разом матеріальна, там вся генетика, тоді відтворюється ДНК. Там, ну, звичайно, що дух прийшов по причині того, саме до цих батьків. Вони там, це також все поєднано. І дух просто так не прийде до тих чи інших батьків. Це зразу до тої чи іншої мами. Да, відповідно, яка там душа, так, ну, яка енергетика, так. Але так. Питання в тому, чого ж таки не зросше, ну, оця? Ну, це говорить про, я ще раз кажу, що людина народжується з однаковими можливостями бути в єдності з духом. Ну, якби, зрозуміло. З вищим світом. Тобто, кожна дитина, так, поки, вона поєднана, поєднана з духом. Однозначно. Поки, це ми, навіть... поки ми не закриваємо так. Це все діло їй. Так, і ми так. Навіть, ну, щоб підтвердити ми це... Ми стаємо щільнішими. Якщо б дитина йшла, от, наприклад, та дитина народжується на іншій планеті, але там вібрація більша, тіло менш щільне, тоді, значить, в неї однозначно це не буде заростати, там зовсім інші процеси діють, так? Тут людина зразу потрапляє під вплив, і вона ущільнюється. Чим нижча вібрація її сприйняття, точка сприйняття, тим більше ущільнюється, цей канал закривається, так, ну, би мовити. Ну, ми знаємо, що деякі... І це тільки від впливу, від того, як вона сприймає цей вплив. Ну, як сприймає? Це від оточення. Від оточення. Від оточення. Тобто їй зразу розказують. Вона може, так, їй зразу розказують, так. Але є душі, котрі не, ну, якби, котрі цей канал не закривається просто. Ну, це зрозуміло, що є душі, яких закривається цей канал, тому що вони завдяки своїм там батькам, школі і так далі, вони якби, ну, слухають про те, що ти повинен матеріально жити там і так далі. Це наша система. Его зразу... Це нема кого винити, ну, це зрозуміло. Така це... система виховання в нас, так. Так, що зразу роблять, що ти там Петро, а то Василь, типа. Так, а і така система мислення. Оця система мислення, ми говорили в позаминулій передачі якраз про цю систему мислення, яка або коригує дух, або вже коригується. І від цього і залежить і система загальносуспільної свідомості, і система реалізації загальносуспільної свідомості, тобто реальності. Ну, так. Да. Я колись читав, цікавився цими штуками. От там ми знаємо, що фашисти, гітлерівці ці, так? Ну, не фашисти, а соціал-націоналісти, як вони були там, націонал-соціалісти. Так? Так от виходить, що вони багато дослідів робили. В них була така радіація на нерви, ну, і вони для того, щоб певним людям відкриття снобачення, вони сверлили дірки у цій лобовій кісті, яка тоді тонша була, ну, вставала від цього, що дірку там висверлили її фізично. І від цього яснобачення поліпшилось. Ну, в них це відбувалося тільки тому, що їх було дуже легко переконати. Переконати, що ті люди нижчі від них, що всі погані, а лише вони добрі. Це від, ні, це від неусвідомлення. Розділення, від того, що, так. Я просто до чого кажу, що того ця штука не заростає в дітей спочатку, бо вони поєднані навпростить, щоб їм легше було. А потім це все починає нашарування ці всі. По-перше, так. Спочатку батьки розкажуть, що це ти там, у нас такі, там, таке твоє ім'я, а то от бач, твоя сестричка, чи то там твій друг, там вони вже окремі всі. І воно все весь час нашарується, закривається, так, це діло. До речі, закривається. Так, у дітей яснобачення, у дітей практично є у всіх. Нема, майже, ну, не бачила, ну, я, по крайній мірі, бачення аури. Просто ті діти, вони ж не знають, що вони бачать ауру, а більше ніхто не бачить. Це так. Маленькі діти, я маю на увазі, там, де ще коли сосе молоко матері, Ісуса свої слова. Що подивіться на дитину, котра, беріть приклад з тої дитини, котра ще молоком матері живиться. Так що тут зрозуміло, що і от в основному діти малесенькі, вони зразу сприймають духовну людину, і вони дивляться на неї, вони просто щитують програму. І це, от чим більше людина контактує з маленькими дітьми, і тому це виховання повинно в школах там бути, це більше на духовному, більше дозрівати до того, що людина є дух, духовна істота, і що вона може своїм духом організувати свій простір і так далі. І це треба закладати з молоком матері в дитину, для того, щоб відкривати її можливості, вона тоді не буде думати, що вона володар цього світу і шкодити цьому світу, вона буде розуміти, що вона в єдності з кожним. І вона не може нашкодити, бо вона нашкодить собі таким чином. Оце виховання, воно повинно відразу бути.
Відразу працювати. Ну, це я для того цю тему зачепив, да, для того, щоб ну, люди зрозуміли, звідки це в них взялося. Тому це і потрібно поступово розбирати ці всі речі, які потім оці, ці канали всі закривають і відрізають. І оце саме, якби, що у нас відбувається, в тому числі і в християнстві, там церкві кодування на смерть. І от що в нас тут і не тільки в християнстві розказують, ніхто не вийшов звідси живий, хоча це неправда. Вони сприймають. Да, ще всі помрем, там, типу, всі там будем. Оце все ці програми, які нас від'єднують від єдності. Так, тому що дух організовує ваше тіло, тільки дух. І духу вирішувати, скільки жити у цьому тілу, а не комусь, хто за вас вам розказує, коли вам що всі помирають. Так. І того, от якби ну там в цьому фільмі, який я згадую, це просто останній час переглянув, цей серіал «Мастер і Маргарита», там теж таке є. Ну ти хотів померти, ну прах, ну будеш прахом все тоді. Повірі твої, все, все повірі твої, так. Да. І от того, от, одним із таких шляхів, ну, який дозволяє стати на духовний шлях, це спочатку, як каже Марія, усвідомити себе духом і усвідомити те, що нічого немає неможливого. Що яснобачення – це не тільки одиницям доступно, що це природня властивість кожної людини. Що оці всі спілкування з тими не тільки через ченнелерів мають йти, це природня властивість кожної людини. І якщо ви це усвідомите, допустите це в свої знання, в свої переконання, то ви знайдете шляхи, як це реалізувати. Якщо ви будете думати, що не можна туди йти, бо то не мої, я не стрибну більше з голови, я ще щось, ви не будете навіть шукати шляхи, як це зробити. Шлях є завжди. Так, але сприймати цей світ як досконалий, як відгук, як відзеркалення. От що, що от у вас це і все там, ну, як вам здається, що це погано? Ні. Є такі речі, от здається людині, там сон приснився, що там якісь були негативні ці. Це вони виникають у вашій, у вашому астральному плані тільки тому, що ви в той час, ну скажімо, ну так от себе ну, так, в такому стані були. І чим нижчий ваш вібраційний стан, тим астральне тіло також воно має ну, властивість ставати або. Ну, і ще, наприклад, сильним або високовібраційним, або ну, тобто переміщатися в планах, тому що астральних планів кілька на нашій планеті. Так що ну, тут все по вашому вибору. Зрозуміло. І тут є ще такі, наприклад, речі, що вони не завжди такі кажуться на перший погляд. От там є ну, такий коротенький фільм, короткометражний, коли йде якийсь там дядько, і тут підбігає до нього інший і збиває його ударами, і він падає і думає, за що мене тут побили, а тут зверху. Падає якийсь там, чи то телевізор, чи що, я забув, щось там летіло. Цей побачив, збив його з ніг і таким чином врятував. Але спочатку ти подумав, що це якби була така неприємність, за що він мені тут оце взагалі. Да? І таких там ну, кілька випадків в цьому фільмі перераховується. І так точно в інших там випадках, які ви думаєте, що стали там негативними, що у вас там якась річ зламалась, чи щось там вас украли, то то, мабуть, може бути завжди, що на краще, що ця штука вам так, була зайва. Врятувати життя. Да, і, можливо, врятували вам життя таким чином. А ви якби цього не сприймаєте і значить, вам треба ще тут щось відпрацювати. Відпрацювати, так, і працювати над цим. Ну, але я думаю, що для початку, якби ми багато чого сказали в цій передачі, і час її вже добігає кінця, тому я нагадаю глядачам, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наші передачі, ставте вподобайки, або, може, кому не сподобалось, то ставте. Настрої, перебувайте на хвилі позитиву, до речі, радість також від слова «світити». Чим більше у вас посмішки сяють очі, тим більше енергії вищі вібраційної ви випромінюєте. І тоді ваша любов буде проявлятися на цей світ краще. Ну і світ буде проявлятися до вас також з любов'ю. Щасти усім! Всього найкращого!